Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Розповімо про події на цей час. Я Наталія Забезнова. На початку коротко про головне. На вулиці Озерні сьогодні розпочали установку нових опор для тролейбусної лінії. Миколаївські поліцейські сьогодні здавали кров для постраждалих у наслідок ДТП. Про ці та інші події більш докладно. Тролейбусні лінії навколо мікрорайону «Намив Бути» сьогодні на вулиці Озерні розпочали установку нових опор. Сьогодні до кінця року плануємо встановити, підключити освітлення, яке буде новітнє LED-освітлення, і вже наступного року, з початку року 2019-го, починати встановлювати контактну мережу для нашого тролейбусу. Валера, давай, майна! У нинішньому році підрядник планує встановити всі опори та підключити LED-освітлення. Опори придбали на заводі в Білій Церкві. Тривалість тролейбусної лінії – 3 кілометра. Вартість проєкту до коригування – 22 мільйони гривень. Стоїмость проєкту після перерахунку – порядка 40 мільйонів. Вартість проєкту після перерахунку – майже 40 мільйонів гривень. До 9 мільйонів – освітлення, стовпи. Плюс підсилюючі дроти ще на цих стовпах будуть йти, які будуть живити тролей. Трансформаторна підстанція, вона зараз замовлена. Вона робиться майже півроку, тому що там комплектуючі замовляються спеціально під неї. Ми сподіваємося, що у березні-квітні місяці роботимемо фундамент під неї і отримуємо її десь наприкінці квітня. Проєкт тролейбусної кільцевої лінії у мікрорайоні «Намив» розробили у 2016 році. Роботи мали розпочатись у 2017-му. Гроші на будівництво були виділені. Проєкт був зупинений під час імпічменту міського голови. Тому гроші підрядник повернув до бюджету. Ми запустимо цю тролейбусну лінію, як і обіцяли. Я сподіваюся, всі ми разом з депутатами попрацюємо, аби виправити ті помилки, які ми самі створили в минулі роки. 132 опори замінять старі вздовж усієї берегової лінії мікрорайону «Намив». Підрядник пообіцяв, що роботи будуть завершені у 2019 році. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві від завтра працюватимуть пункт тимчасового обігріву, пункти гарячого харчування та видачі теплого одягу для громадян з невизначеним місцем проживання. Де та яку соціальну допомогу можуть отримати дані особи – дивіться далі. Проспект Миру, 2А – це біля ринку «Колос». Тут розташований стаціонарний пункт обігріву, переобладнане бомбосховище. Відкривають його, коли денна температура повітря сягає мінус 5 градусів. На період холодів готуємо для людей такі споруди, заглиблені, які забезпечують нормальні умови життєдіяльності. Працює світло, вода, каналізація. Харчування здійснюється по іншим адресам. Тут вони тільки ночують і знаходяться. Всередині 80 койко-місць. Середня температура в приміщенні – 16 градусів. Двічі на день сюди заходитимуть патрульні. Ми провели роботу по підготовці як пункту обігріву, так і пунктів, де бездомним особам буде надано харчування. Такі пункти будуть відкриті в нашому центрі реінтеграції і в наших 4 територіальних центрах при кожному районі. Також центр реінтеграції буде організовувати один передвіжний пункт, який буде знаходитись біля церкви на вулиці Садовій, де теж бездомні особи можуть отримати гарячу їжу. Їжу готуватимуть в центрі реінтеграції бездомних громадян. Потім розвозитимуть по територіальних відділах. Директорка центру Ольга Вострикова розповідає, запасу овочів, сухих супів та інших продуктів вистачає. Набор всіх овочів. Тут і капуста, і буряк, і морковка, і сушені всі коріння. Поїсти гарячої їжі та отримати теплі речі бездомні також можуть в найближчих територіальних центрах соцпідтримки – в Центральному, Заводському, Корабельному та Інгульському районах. Так, вони знають. З 10 до 11. Знову ж таки, є домовленість. В нас є термоси. Ця вся їжа гаряча. Гарної якості. І знову ж таки, тут мої спеціалісти здійснюють видачу їжі. Усім, хто у цей день до нас звернувся. Вони про це знають. Сарафанне радіо в них добре працює. Тобто вони приходять.
А в кожному з територіальних центрів та в центрі реінтеграції є банк одягу. Так соціальні робітники називають речі, які приносять городяни у якості матеріальної підтримки. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках тижня безпеки дорожнього руху миколаївські патрульні поліцейські здавали кров для постраждалих у наслідок ДТП. Сьогодні прийшли здати кров приблизно 20 поліцейських. Ця подія приурочена до тижня безпеки дорожнього руху, тобто такий маленький крок благодійності. Патрульні рятують життя не тільки на вулицях, але й таким чином, здаючи кров тим людям, тим громадянам, яким це необхідно, тобто для постраждалих в ДТП. Це в нас щорічна акція, але у нас є патрульні, які є постійними донорами. Старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху Богдан Тимчаль кров здає втретє. Таким чином допомагає тим, хто цього потребує. Безумовно, це має величезне значення для суспільства як такого. Більш того, це корисно для здоров'я, особливо молодим людям та людям старшого віку. Перед здачею крові всі бажаючі здати біоматеріал проходять аналізи та перевірки параметрів донора. Інспектор поліції Надія Гирля кров здавати прийшла вперше. Каже, хвилювалась, але хотіла допомогти комусь. Перший раз здаю, наважилась, тому що, не знаю, захотілося допомогти, ніколи не ходила, думаю, ну пора починати, раз вже діє така акція, то чому б ні, чомусь не допомогти комусь іншому. Добре себе почуваю. Переживала трохи, але все добре, в порядку, навіть голова не крутиться, все добре, дуже сподобалось. Сьогодні кожен поліцейський, кого допустили до процедури, здав 400 мілілітрів крові. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» буде присвячений Всесвітньому дню боротьби з цукровим діабетом, що відзначається 14 листопада. Які фактори спричиняють діабет та як звести загрозу захворювання до мінімуму? А якщо людина вже захворіла, як допомогти їй жити повноцінним життям? Ведуча «Тема дня» Катерина Лисюк говоритиме про це із ендокринологом, кандидатом медичних наук Ольгою Тузовою. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.